Ми поновлюємо трансляцію, яка із-за технічних проблем була відключена. Знову ж ще раз покажемо вам внутрішнє подвір'я Служби безпеки. Це підсилювана станція. Невідомо, чи це відноситься до житлових будинків чи до СБУ. В неї теж вчора пробували зайти майданівці. Отут біля цієї альтанки стояли вчора ще військові, які вели, як правило, попереджувальні, робили вистріли, коли хтось пробував проникнути на територію. Знову ж повторюю, що не достали лише з цієї частини будівлі до 5-го поверха. Ще раз, це паркан з цегли, верніше його початок, який зламали за допомогою тролейбуса. Зараз дуже багато молодих і старших людей, які пробують фотографувати, знімати це все, що залишилося. Ну і частина будівлі, яка найбільше постраждала. Ми бачимо, знову ж, стіни всі чорні. Це наслідок диму від шин, які приносили протестувальники. Ми зараз спробуємо подивитися, наскільки видно, як всередині обгоріли стіни. От ми бачимо до цегли, але якраз в цьому районі ці ділянки приміщення нам не вдається. А от трошки видно. В ці ділянки приміщення дуже сильне було полум'я. Одні говорили, що це там газ знаходиться, інші казали, що якісь полімерні матеріали, а інші казали, можливо, якісь рідини легкозаймисті, тому що полум'я з цих вікон було найсильніше. Ми бачимо, що ця частина приміщення обгоріла найбільше. Частина вікон вже спробували зсередини закрити якимись щитами для того, щоб знову ж зайві видно тут на другому поверсі відкритий сейф, обгорівши, чи металевий ящик для зберігання, чи то документів, чи то чогось. Приміщення, напевно, санвузла, яке не заставлено ні щитом, нічого, але в той же час там видно, що є інші двері, які, знову ж, не дають можливість далі. Ну, бачиш, на перший В той же час на третьому поверсі ми бачимо пошкоджені, знову ж, ті ж самі вікна, але в той же час вогонь не поширився на кабінети, тому що цілі жалюзі. Судячи по реакції хмельничан, одні кажуть жах, одні кажуть нічого собі.
інші кажуть, так і потрібно, інші кажуть, для чого це все потрібно було. Але в цілому реакція хмельничан досить тут зараз спокійна, миролюбива. В той же час ми можемо спостерігати, що на верхніх поверхах, на п'ятому, напевно, ще є робочі нормальні кабінети, тому що просто відкрите вікно, хоч воно задимлене, але відкрите. От тут ще відкриті вікна, там, напевно, продовжують працювати співробітники. Ми вже наближаємося до центрального входу, який теж найбільше постраждав. Тут, наприклад, та ж сама ситуація. Вікна одимлені, вже одимлені навіть жалюзі. Годинник на СБУ зупинився в обід. Ми можемо це зараз подивитися. Ми можемо чітко навести, щоб добре це було видно. Але спробуємо це зробити потім з іншого ракурсу. Ну. Тепер ми бачимо, що центральний вхід зараз, оскільки він залишився повністю зруйнований, забарикадований вже зі сторони середини приміщення сейфами. Це різні сейфи, які, напевно, позносили з різних кабінетів. Знову ж, вони лежать таким чином, щоб максимально блокувати. Залишки надписи. Вікно непогано його бачив, напевно, на якому нанесена була спеціальна зеркальна плівка. Бачимо, що в тому кінці будівлі йде дим, тобто хоч пожежа вся вже локалізована, напевно, але ще ми бачимо деякі залишки. Шини. Хмельничани принесли вже квіти. Знак загиблих, які загинули тут. Знаємо, що вчора була інформація про хмельничанина 21 чи 22 років, який помер практично зразу ж. Він вже там чи то в швидкій, чи то в лікарні. Ще раз спробуємо показати годинник.
але... Поки ми маємо великі бліки, і через те не можемо показати годинник, який зупинився на без 22. Чином попали в частину. Ця частина приміщення все-таки теж дуже затимлена. Бачимо правоохоронців. Ну, а це ще от невеличкі залишки вогнищем. Бачимо, ще йде дим з кабінету кутового на першому поверсі. Більше знову ж людей, які прийшли подивитися. Тут люди, як правило, підходять і уходять. Постійних груп, які би перебували, немає. Ну і ще, по ідеї, бачимо все-таки суттєву кількість людей. Ми помилилися. Біля основного службового заїзду. Ми ще туди зараз підійдемо. Так, хтось тут. Знову ж.